на часі телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. Розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. За минулу добу бойовики обстрілювали позиції українських військових в зоні АТО на Донбасі. В результаті двоє військовослужбовців отримали поранення, двоє загинули. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Маріупольському напрямку зі 122 мм артилерії окупанти обстрілювали Водяне. З мінометів Гнутове, Широкине, Павлопіль, Водяне. А з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Красногорівку, Талаківку, Павлопіль, Гнутове. По Широкиному та Новотроїцькому вогонь вели снайпери. По Мар'їнці – БМП противника. На Донецькому напрямку танки загарбників обстрілювали шахту Бутівку, Верхньоторецьке та Новгородське. Зі 152 мм артилерії – Луганське та Троїцьке, а 120 та 82 мм мінометів – Піски, Зайцеве, Троїцьке, Новолуганське, Кам'янку, Авдіївку, Опитне, Новотошківське та Луганське. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Зайцеве, Верхньоторецьке, Невельське, Богданівка, Авдіївку та Луганське. По Луганському неодноразово вогонь вели ще й БМП окупантів. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська зі 152 мм артилерії обстрілювали Кримське, а з мінометів різних калібрів – Попасну, Оріхове, Новозванівку, Новоолександрівку та Кримське. Стрілецької зброї станицю Луганську та Новоолександрівку. По Жовтому вогонь вів снайпер, а по Новозванівці – БМП та БТР противника. Загалом зафіксовано 117 обстрілів, двоє наших військових загинуло, двоє поранено і один травмований. В цей же час миколаївські патрульні воюють з порушниками на автодорогах. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко відзначив роботу співробітників патрульної поліції та нагородив чотирьох правоохоронців грамотами. Подробиці далі у сюжеті. Напередодні патрульні зупинили депутата обласної ради Сергія Чмиря, який знаходився за кермом у нетверезому стані. Той, у свою чергу, намагався дати хабаре поліцейським. Є певні порушення кримінальні справи, є складений адміністративний протокол, є вже в суді справа, від розгляду якої, я так розумію, людина вихиляється постійно. Тому ми зі свого боку робимо все можливе, і наскільки у мене є певна інформація, що достатньо підстав, щоб цей керівник був відсторонений від посади. Голова обласної державної адміністрації вручив відзнаки патрульним, які затримали нетверезого депутата за кермом, та пообіцяв до Дня Незалежності України виділити дві квартири співробітникам поліції. Дуже приємно. Дуже. Сам факт візиту пана губернатора до управління патрульної поліції – це дуже приємний факт. І це каже про те, що є порозуміння, є співпраця, і це мотивує сотрудників патрульної поліції. Правоохоронці пообіцяли й надалі сумлінно виконувати свою роботу та нести службу українському народові. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А от свою службу несуть і аграрії Миколаївщини на власних полях. Сходи озимих зернових отримано на майже 100% посівних площ. Про це звітують аграрії Миколаївщини. Щороку весняно-польові роботи починаються з підживлення озимих сільськогосподарських культур. За даними Департаменту агропромислового розвитку, сходи озимих зернових отримано на 97% посівних площ, з яких в доброму і задовільному стані знаходиться 80%. Наразі через надмірну вологість ґрунту хід польових робіт трохи призупинений. Найближчим часом, якщо погода дозволить, то техніка знову вийде в поле. Поряд з цим в сільськогосподарських підприємствах активно готується до посівної кампанії. Вже сформована структура посівних площ урожаю 2017 року, яка в подальшому буде коригуватися в залежності від стану озимини. За прогнозами аграріїв, посів ярих зернових культур складає 249 тисяч гектарів, в тому числі ранніх зернових – 107 тисяч гектарів. На сьогодні селяни накопичують матеріально-технічний ресурс для виконання всіх агротехнологічних операцій у весняний період. Посів ярого ячменю та гороху планується розпочати в першій декаді березня. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь новини і до інших тем. На засідання Миколаївського клубу директорів завітали представники потенційних інвесторів з Німеччини. На виїзній нараді в обласній науковій бібліотеці миколаївські підприємці представляли як свій вже працюючий бізнес, так і нові проекти. На Миколаївщині триває активне залучення інвесторів для малого та середнього підприємництва. Якщо ще нещодавно бізнесмени орієнтувались на вітчизняних інвесторів, то наразі мова йде про залучення коштів з Європи. По приглашенню наших партнерів, партнерської платформи і, в частності, клубу директорів вашого чудного міста, для того, щоб пообщатися з представителями бізнесу, більш предметно ознакомити їх з нашою програмою і, можливо, предложити їм нашу програму як інструмент розвитку внешньоекономічного потенціалу їх бізнесів. Співпраця з країнами Євросоюзу – невід'ємна частина євроінтеграції. Але ситуацію ускладнює низка несприятливих для залучення інвестицій факторів, а саме збройний конфлікт на Донбасі, високий рівень корупції та нестабільне економічне становище в Україні в цілому. Германська торгово-промисловна палата провела дослідження того, куди з більшим інтересом німецька економіка вкладала гроші в 2016 році і визначила цікаву статистику. Металургическая продукция снизилась порядка 40% экспорта в Германию, но взамен этого растет легкая промышленность. Найчастіше українські товари не поступаються в якості своїм закордонним аналогам, а нерідко залишають їх позаду. Але на європейському ринку про них мало хто знає, тому вони і не користуються попитом. Почав співпрацю з Германією, українські компанії приобретають колосальний імідж, тому що Германія, як всі знають, це четверта економіка в світі. Наразі миколаївські підприємці лише роблять перші кроки до співпраці з європейськими інвесторами. Попереду ще багато праці, презентацій та захистів бізнес-ідей. Перед тим, як миколаївський бізнес вийде на терени міжнародної торгівлі. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про новини освіти. До подальшої долі профтехучилищ на Миколаївщині повернулись учасники засідання колегії обласного департаменту освіти. Обговорили і виконання цільової соціальної програми розвитку освіти в області. Тривалий час доля ПТУ залишалась не до кінця зрозумілою. Багато що у вирішенні цього питання залежало від рішень місцевої влади. Перше – це сформувати підходи до формування регіонального замовлення. Друге – більш конкретизувати план модернізації закладів професійно-технічної системи професійно-технічної освіти. Третє – надати сьогодні конкретні пропозиції або укрупнення професійно-технічних закладів, або вжиття заходів щодо посилення їх діяльності. Говорили і про кадри, і не лише про молодих спеціалістів. Сучасний вчитель повинен іти у ногу з часом. Тут не останню роль відіграє післядипломна освіта. Головними завданнями нашого інституту було визначено власне формування готовності педагога до роботи в сучасних умовах. І дуже важливу складову ми визначили і здатність його працювати на випередження, і в тому числі в нашій установі. За період виконання програми розвитку було створено 8 регіональних центрів розвитку освіти Миколаївської області. Саме тут планують реалізовувати основні пункти концепції нової української школи. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Допрем'єрний показ вистави «Сім'я Вурдалака» в незвичному форматі для глядача відбувся в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Побачити першими гру акторів запросили класних керівників, педагогів, організаторів та учнів. Мені вас жалко. Проснутися вже давно пора. Я, слава Богу, проснулася. А ви спіть всі. Вистава за п'єсою сучасного автора Василя Сігарєва «Сім'я Вурдалака» викликала різні емоції та враження. Адже йдеться в ній про звичайну родину, де син став наркоманом. Після перегляду адміністрація театру запропонувала глядачам висловити свою думку. Не всі розуміють, що це опасно, що з цього не слізь, що потім ти не прекратиш, коли ти тільки захочеш. Сьогодні ми як ніколи сталкиваємося со слепой материнской любовью, которую нам очень сложно доказать обратно. И я, например, вот я, например, сидя сейчас здесь, я думала, я бы привела бы родителей с 1 по 11 класс.
Під час підготовки вистави паралельно працювала координаційна рада проєкту «В майбутнє без наркотиків». Відтак були залучені соціальні служби, реабілітаційні центри, психологи та активні підлітки. Говорили про подальшу спільну роботу. Художній керівник театру Микола Кравченко зазначає, така співпраця на сьогодні вкрай важлива, аби показати та розказати про важкі наслідки вживання наркотиків. Ідея основна – це наркотики, це не модно. Это не модно, это не то, к чему надо стремиться и что принесет впоследствии реализацию человека в его жизни. В свою чергу представники реабілітаційних центрів зазначають, вистава насправді висвітлює проблеми тих родин, які зіштовхнулись з цією бідою. Спектакль этот задел вот самые нужные нотки, скажем так, да, как и взрослого, да, как и профессионала. Вот он доступный, он на доступном языке, да, его могут воспринять и дети подросткового возраста. Будут как хорошие отзывы, так и нехорошие. Мы должны к этому быть готовы. Прем'єра вистави «Сім'я Вурдалака» відбудеться вже 1 та 2 березня, а показувати її навчальним закладам міста та області планують щонайменше 2 роки. Таким чином організатори сподіваються залучити до боротьби з наркоманією якомога більше людей. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Державна служба надзвичайних ситуацій продовжує знайомити дошкільнят з правилами безпеки життєдіяльності. У садочку «Салют перемоги» для малят в ігровій формі організували цікавий захід про вибухонебезпечні предмети. Сучасний побут може стати причиною трагедії, особливо, коли мала дитина цікавиться усім навколо. Саме для таких слухачів і відбулася повчальна зустріч із рятувальниками. Допомагали їм представники громадської організації «Цвіт нації». Розказали їм об опасності взрывоопасних предметах, які зустрічаються в быту і також на водойомах, в лісу, в полях, на дачних участках, во дворі. Що вони собою представляють, яку угрозу опасність несуть дітям? Аби закріпити важливу інформацію, малечі традиційно запропонували погратися. Змагалися на швидкість, увагу та загальну обізнаність із довкіллям. Ми провели цікаві ігри пізнавальні, які розповідали діткам про вибухонебезпечні предмети. Ну, а також провели їм хвилинку добра, пояснивши, що добре, а що погано. Діти були дуже задоволені, і було дуже багато емоцій не тільки у дітей, а й навіть у нас, у дорослих. Було дуже цікаво і весело. За цікавість до нових знань дошкільнята отримали прапорці та наліпки, які нагадуватимуть про правила поводження із вибухонебезпечними предметами та електроприборами. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Білі лебеді, що оселилися на Чорноморському узбережжі, стають героями у мережі інтернет. Фото та відео з птахами з'являються у соціальних мережах та б'ють рекорди з переглядів. Щороку взимку в очаки прилітають лебеді. Саме вони стають родзинкою чорноморського курорту та привертають увагу з боку городян. Білі птахи дуже близько підійшли до берега у пошуках їжі. Тому у прибережній зоні на дитячому пляжі з ними змогли сфотографуватися усі охочі. І ось вже декілька тижнів у соцмережах публікують селфі з пернатими, а хтось знімає величних птахів на відео. Нагадаємо, що зграї диких лебедів нерідко прилітають і в Миколаїв. У різні роки вони зимували на водах Інгулу і Південного Бугу, в районі пляжів Чайка та Стрілка, а також у Варварівці, яхт-клубі або в районі Намиву. Раніше городяни навіть організовували рятувальні операції і підгодовували птахів морозну погоду. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це був останній відеосюжет цього денного випуску. Інші новини та інші події будуть вже у вечірніх випусках телевізійних новин Миколаївщини. Тоді побачимось.